О 17:30 від обласного будинку культури колона із 250 людей рушила вулицею Соборною. Супроводжував колону оркестр головного управління національної поліції у Миколаївській області. За правопорядком слідкували працівники поліції. Шолом Готліб, головний раввін Миколаєва, говорить, що свято Лах Баомер – це свято єдності єврейського народу. Найважливіший момент в цей день – це те, коли ми збираємо дітей разом, єдність. І ми йдемо з ними разом центральною вулицею і відзначаємо саме цей день. На параді діти тримають різні плакати. Плакати з малюнками єврейських свят, єврейських заповідей, всіх тих єврейських предметів, які висловлюють єдність тих заповідей, які ми знаємо за нашою традицією. Виконання цих заповідей приносить благо світу, благо громади і благо людям, які це виконують. 14-річна Софія Цмоканик прийшла на парад з друзями. Говорить, 9 років поспіль приходить на святкування Лах Баомера у Миколаєві. Це свято на честь великого праведника Рабі Шимона Бар-Йохая, який, на жаль, помер в цей день, але він сказав не сумувати, а святкувати, радіти, танцювати у цей день. Яков Райхель сьогодні на захід прийшов сам. Говорить, що це свято для дітей. Так як я являюсь батьком і дідусем моїх дітей, які це свято празднують в Ізраїлі, я праздную його тут. Усі інші роки я праздную, тому що я знаю, що це релігійне свято. А так як я дуже часто буваю у синагогі, то я рахую, що це я зобов'язаний це робити. За словами Олексія Цепко, начальника сектору реагування патрульної поліції, порушень під час проведення заходу зафіксовано не було. Вікторія Андрушків, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини.